бойова машина Бредли та бійці 47-ї бригади «Магура» знищили колону російських бронетранспортерів та штурмовиків на Донеччині. Інформацію оприлюднила прес-служба бригади. Українські військові розбили колону, склад якої становили три бронетранспортери, на Авдіївському напрямку. У повідомленні вказано, чергова спроба штурмувати наші позиції, по-сірому, провалена. Такий вигляд має взаємодія протитанкістів, артилеристів, роти ударних безпілотників та екіпажу «Бредлі». У відео, знятому в тепловізійний об'єктив українського безпілотника, можна побачити, як колону знищують бійці Збройних сил України. Головній машині колони все ж вдалося піти далі за перехрестя з лінії вогню, однак там її підбиває вогнем з автоматичної гармати М2 «Бредлі». Зайшовши у корму, українська бойова машина піхоти розстріляла російський бронетранспортер із піхотою. Також можна помітити, що двигун бронетранспортера, розміщений у кормовій частині, ймовірно, поглинув більшу частину уражаючих елементів, адже після довгої черги з 25-міліметрової гармати з машини почали тікати уцілілі піхотинці. Бредли за підтримки артилеристів та бійців «Магури» добив їх у лісопосадці біля дороги. Згідно з публікацією, під час відбиття наступу воїнам 47-ї механізованої бригади вдалося ліквідувати 35 російських військовослужбовців. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.